Тому я от тепер розумію, чому Порошенко тримає її постійно поруч. Він її тримає для того, щоб не виглядати, ну, щоб не виглядати настільки комічним, наскільки він є, намагаючись от відповідати якимось там трендам сьогодення, намагаючись бути сучасним, намагаючись бути там ультрапатріотичним, він з собою її таскає просто як от таку от гротескну версію самого себе. В принципі, Софія Федина це і є Петро Порошенко, але з цицьками і шевроном на піхві. От, давайте от відверто. Тобто, це така, знаєте, дуже концентрована версія, надконцентрована версія от Порошенка. В ній порошенківства набагато більше, ніж навіть самому Порошенку. І на фоні її він виглядає, в принципі, ну, навіть поміркованим. От без неї, да, дивися на нього, думаєш, ну що це за комедіант? Що це за новий у нас Петросян тут? Та? От. Ну такий уже він якийсь недолугий. Ну так уже смішно на нього дивитися. Та? Ой. А тут з'являється Софія Федина і мочить щось на кшталт у цього. От, або ще якісь, або з'являється в сукні, на якій нашиті всі шеврони добробатів, і навіть на лобку один. І ти розумієш, що в принципі Порошенко, ну він ще так відносно адекватна людина.